Близько 80 учасників зібрали на 4 етапах дебютного турніру аматорської ліги з більярдного спорту «БК Тріумф», який майже півроку з червня місяця тривав на базі одноіменного клубу нашого міста. За підсумками попередньої фази змагань визначилися 16 кращих за рейтингом, які на фінальній стадії за олімпійською системою забуванням плей-офф мали визначити переможця і призерів. На кожному етапі 4 етапів виігрували різні гравці. Мы на эти турниры не допускаем кандидатов, мастеров спорта. Но любители, которые сейчас есть, они показывают хороший результат, тренируются, выступают. Победителя явного тут нету. Тут 16 человек, любого может выиграть. Очень будет интересно смотреть. Спасибо вооруженным силам Украины за то, что мы можем спокойно проводить такие турниры. Мы проводим турниры, сбор денег на допомогу ЗСУ. У нас крупный турнир был, который... собрали большое количество денег, подарки вручили военным. Спасибо им огромное. Мы собираем, донатим с каждого турнира. У нас на канале Бильярдного клуба «Триумф» есть сайт, который мы собираем деньги для ЗСУ. Помогаем вооруженным силам Украины. На початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань їхнім організаторам, учасникам і суддям подякував та побажав успіхів віце-президент Федерації більярдного спорту України Юрій Ляшенко, після чого він вручив Віктору Барабану відзнаку, якою щорічно вшановують людей за їхній вагомий внесок в розвиток, розбудову та популяризацію більярдного спорту в місті, регіоні і державі. Я дуже вдячний Федерації більярдного спорту України і вітчизняному виробнику більярдного обладнання компанії «Динаріс» за це визнання. Це дуже надихає мене продовжувати розвивати більярдний спорт в Дніпрі, в Дніпровському регіоні і в усій Україні. Дуже дякую. Опісля Віктор разом з іншими фіналістами включилися у боротьбу за головний трофей турніру. За його регламентом на стадії 1/8 фіналу плей-офф перший мав зіграти з 16-тим, другий – з 15-тим і так далі. До чвертьфіналу і потім притул до вирішального матчу до наступного етапу виходили переможці поєдинків, які складалися з двох дисциплін – комбінованої піраміди і вільної піраміди з продовженням. Внаслідок виснажливих зустрічей, які тривали протягом 2 днів, надвечір останнього у ключовій фінальній зійшлися 6-й Київ підсумкового рейтингу Артем Артем'єв і 8-й Антон Дрегваль. Якщо у комбі-піраміді перший святкував мінімальний успіх 2-1, то у піраміді з продовженням він виглядав надпереконливо 39 і став переможцем турніру. В ході церемонії нагородження голова оргкомітету змагань, майстер спорту України Костянтин Кулик спочатку вшанував бронзових призерів Данила Шкатова і вище згаданого Віктора Барабана, який, до речі, у кваліфікації був другим. Срібної відзнаки був удостоєний фіналіст турніру Антон Дрегваль. Головний трофей завоював Артем Артем'єв, якому найкраще вдалося впоратися з нервами, зібратися і в потрібний момент продемонструвати усі свої найліпші якості, які і принесли йому звитягу.